4 кризи, які вбили Радянський Союз. Тільки голодний бунт може спричинити революцію в Росії. Боже, я думав, був Щербіцький, і в 91-му бак Союз розвалився, Щербіцького уволили, і з'явився Кравчук. Все. Алкоголь – це страшний депресант, ну побачите. А мене пити навчила Монро. Я це виріжу. Ні на що? Я вже чекаю, коли почнеться навчання і діти, які зараз різвляться під моїми вікнами, будуть точно? Навчатися. Це точно той Теді слово, яке ви хотіли вживати? А що вони роблять? Вони... Вони насолоджуються підлітковим. Чим підлітковим? Нехай йдуть і вчаться. Добрий день, пані. Да, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Це історія на кухні. У нас позачерговий випуск. В планах, як я собі уявляла, ми будемо послідовно розглядати історію України від стародавніх часів до сьогодення. Але сьогоднішній випуск ми хочемо присвятити 31-му року, 31-й рік? Так. Закінчився? Так. 91-му. Да, так, в 91-му Україна отримала незалежність. І от 24 серпня 2022 року ми будемо відмічати 31-й день незалежності України. І сьогодні разом з паном лектором, паном істориком Ігорем, разом з вами. Ми з вами подивимося, який же був шлях до незалежності, чому так сталося, що раптом імперія зла сири-сири пала, а і як же протягом цього там 91-го по 2022 рік, які події. Ну, ми не проїбали незалежність. Ну, хоча все до того йшло. Так, але ж... Якщо казати таким кухонним сленгом, все так. До того йшло. Тому, друзі, ми зараз, Ігор, робить вступну частину і розповісти вам про причини розвалу Радянського Союзу. А я поки що накрию на стіл, тому що у нас сьогодні святкова вечеря. Да? Я підготувалася, да, виключно українські страви. Борщу не буде. Ігор, починайте. Розповідай, чого розвелися... Ні, давайте почнемо спочатку. Спочатку я вам покажу цю нарізочку. Я попросила пана лектора нарізати сало. Дивіться, як він оформив, яка презентація. Мастер на балькон. На балькон, або ж новий сезон мастер-шеф. Що такий серйозний сьогодні? Я завжди серйозний, коли тема серйозна. Україна, шлях незалежності. Те дієслово, яке ви сьогодні дуже часто будете... Яке? Ані проїбать? Ну, я не матюкаюся. Онок, да. Моралісти, привіт! Давай, працюємо. Так от, перш ніж зануритися ось в ті події, які сталися 30 років тому, тим паче, що багато сучасних експертів, да, так, істориків, які зі сфери аналізаторів, а не ті, які аналізують, так, а не ті, які прогнозують, тому що є історики-прогнозисти, а є ті, які аналізують. Ось ми з пані Монро, більш ті, які аналізують події, а не роблять якісь подальші прогнози. І ось, якщо ми аналізуємо події сьогодення... Ну, я можу і прогноз зробити. Робіть. То якщо ми будемо аналізувати події сьогодення, то ми можемо з вами завжди прийти до тих подій 24 серпня 1991 року. І взагалі, 90-ті роки, да, кінець 80-х, що ж сталося тоді, як воно до того все призвело. Хоча, давайте згадувати так, що ось 80-ті роки, на початку 80-х, ну і навіть 85-му, коли почалася перебудова, так, ніхто не думав, що Радянський Союз, ось ця імперія, держава, вона взагалі впаде. Ніхто не мислив про це, скажімо так. Що впаде, розвалиться. Ну, в народі такого не ходило, правильно? Тобто, якісь версти суспільства. Вибачте, пан лектор. Дивіться, киці, оце слабосолоні огірки сама робила, оце томати з мого городу. А це потім мені треба буде це купити? Ви сьогодні в образі цієї жіночки з... З Аксу, Раксу. З Бессарабського ринку, хотів сказати. Дивись, ти так
такий вступ довгий. Що відбувалось конкретно? От 85-й, перебудова. Прийшов Горбачов і сказав, давайте торгувати, риночна економія, правильно? Ні. А що? Давайте спочатку розберемося. Що таке перебудова, пам'ятаєте? Так. Да. Що? Джинси можна було купити вже. Ну, це одне з компонентів перебудови, який ми називаємо лібералізація. А, він ще ввів сухий закон, і водку не треба було купити. Так, чому був сухий закон? Бухали сильно, не знаю, не пам'ятаю, чому. Тому, давайте так, хто був до Горбачова? Брежнєв, в 82-му він помер. Потім епоха пишних похорон. Да, і потім там один, другий, якось вони дуже швидко змінилися. 83-й, 84-й, 85-му. В Україні був Щербицький. Щербицький – це був останній із від епохи застою. Взагалі, періодизація Радянського Союзу ми можемо робити так. Це ось епоха більшовиків, потім сталінізм. В 53-му Сталін помирає. Потім в нас йде боротьба, ну там Хрущов приходить до влади. 60-ті роки ми кажемо відлига, да. Да, епоха, коли да. Перше почули там 20-й з'їзд КПРСС і все інше. Потім після Хрущова... Культ лічності Сталіна. Да, ну, розвінчують. Угу. Потім приходить знову в нас партійний працівник Леонід Брежнєв. Да. Він сидить хоча менше, ніж Путін, наприклад, при владі він був, здається, вже. Але довго. Ну, більше 20 років. І угу. Ось Брежнєв – це його епоха застою, коли економіку потрібно було реанімувати. Всі причини, які спричинили розпад Радянського Союзу, заклалися не в 80-х і не в 70-х. Угу. Вони починали відразу, тому що від от моменту формування Радянської імперії і до її, скажімо, судного дня, uh-huh. так, ось ці всі причини, вони просто погіршувалися. Взагалі-то ми можемо сказати так, 4 кризи, вбивши Радянський Союз. Uh-huh. Це політична криза, необхідність лібералізації. Завтра я надягаю щось повільніше. Да? От навіщо ти про це кажеш? От бачиш, кажеш, Боже, мене дякую. Боже, нарешті, дякую. Нарешті, хоч нарешті. Пожру нормально. Поїм. Чи як? Я не жру, я їм. Окей. Ну це ж сленг. Ти зовсім не використовуєш модні сучасні слова. Крінж, краш. Я в школі працюю. Це ще не все. Продовжуй. 4 кризи, які вбили Радянський Союз. О! Одразу треба було з цього починати. Це такий вступ. Так от, політична криза. Що значить політична криза? Це необхідність реформування... Блять, ось... ти можеш виключити? Дякую. Політична криза. Це необхідність реформування... А можна там... не? Вибачте, зараз. Політична. Ти хліб будеш їсти? Ну, якщо... Хліба нема. А можна чарочки, ані ось це? Нема чарочок, ти не подарував. Тримай, сметанище. Зараз буде лихо. Не буде лихо. Чіка. Чіка, блядь. Може, ми щось гарніше покладемо? Що може бути гарніше? Може, давай дай достатньо. Ніж киця. А. Друзі, мої, лайк за кицю. За столом. Скільки вже? 7 хвилин ми намагаємося з'ясувати, чого розвалився савок. Друзі мої, якщо ви ще дивитесь це відео, і вам цікаво, то віддячте нас лайком. Спойлер, він розвалиться, так? О, приблизно так себе вел тоді цей Леонід Брежнєв. Їм керували, а він просто сидів. Ну, да, да. Такі. Тому що, ну, ви ж це застали. Да. Ні? Особисто не була знайома. Так от, політична криза – це необхідність реформування ось того старого комуністичного апарату. Коли комуністична партія, де середній вік до 80-х років вже був 67 років. Там 65-67. Пенсіонери сиділи і вирішували, як жити всім. Технократи і так далі. Тобто абсолютно віддалені. Що таке технократи? Технократ, який займає, який по, ну скажімо так, що простими словами, по схемі діє. Ось яка схема він вивчив в університеті в 40-му році. Отак він її в 80-му році, тобто він не вважає на зовнішні обставини і не сприймає нічого іншого. Далі, економічна криза – це криза, яка, ну, скажімо так, лягла дуже сильно в основу розпаду Радянського Союзу, тому що, дивіться, в Радянському Союзі була планова економіка, командно-адміністративна. Що тобто, це таке? Не було ринку, не було конкуренції. Наприклад, Китай, він теж комуністичний і соціалістичний,
Але він зміг впровадити елементи риночної економіки раніше, ніж це зробив Радянський Союз. Радянський Союз вже в 60-х, 70-х роках потребував реформ. І в 65-му році економічних реформ, які були пов'язані з підживленням держекономіки, виходом на міжнародний ринок і так далі. Особливо гостро тоді стояла криза сільського господарства. Чому, як ви гадаєте, сільське господарство? Тому що... Що робили з селянами? Селяни не мали прав, паспортів, вони не могли переміщатися, вони не могли переїжджати. Це кріпосництво. Ну, по суті, так, так. Тому що колективізація, потім закон колгоспи, голодомори і все інше, яке провадило ще з часів військового комунізму, це 20-ті роки, коли тільки він взагалі, ну, створився, цей Радянський Союз, воно все сприяло того, що не вистачало хліба на оту велику кількість Радянського Союзу. Хліба не було. В 65-му році, так не було. В 65-му році стала проблема, що не вистачає хліба. І хліб треба було де робити? Купляти. Угу. Купляти треба за кордоном. Або ж, як тоді казали, осваїваємо целину. Но це міроприятие. Целіна не давала хліба. Цей захід не дає ні хліба взагалі нічого, тобто гроші просто пішли нікуди. Нема грошей. І тут в Радянському Союзі йому дуже повезло в тому, що вони знаходять відоме сибірське нафтове Родовище. Нафта прям б'є буквально струмом. І Радянський Союз продає нафту за кордон, за долари. І за ці долари купує у тих країн зерно. Переважно у Сполучених Штатів. І, тобто, ось цей кров, він був пов'язаний на нафті. Який курс нафти, бареля, такий і курс буде, ну, зерна і рубля і так далі. Тобто, все було пов'язано на нафті. І поки це працювало, Радянський Союз вирішив, що не треба реформувати економіку зовсім. Тобто, класна нафта б'є і так далі. В 83-му році починається, ціни на нафту світові падають, тому що ОПЕК, організація, яка займається нафтою, вона знижує ціну. Потім Арабські Емірати починають вибуду нафти. Тобто більше нафти, зменшується ціна для Радянського Союзу. Ціна на нафту падає. Радянський Союз опиняється знов в кризі. До того, це 83-й, почалося це в 65-му, коли звернули Косигінську реформу. Ну, практично 20 років. 20 років ніхто на ці проблеми знову не зважав. Все перекривало нафта. Дивись, і сільське господарство. І сільське господарство ніхто не реформував, селян ніхто не спонукав. Кулаків знову теж прислідувалося це все, як заможна така верства суспільства і так далі. Тобто ось ця застой, чому він названий застой, епоха, вона призвела до колосальних економічних проблем. Плюс до того... Вибач, завжди мене дивувало, як може пачка солі або ж пачка сірників коштувати одну копійку. Ось, оце соціалізм. Коли я почала вивчати економіку і казали про собівартість, от мене це завжди дивувало. Скільки... Ну, собівартість, собівартість цієї продукції, ну, якщо вона коштує одну копійку. Так, і люди почалися занепад. Знову, сільського господарства м'ясо стає дефіцитом. Дефіцит супроводжує взагалі 80-ті, кінець 70-х років. Полиці тільки в крупних містах. Тобто, ну, села там жили за рахунок там свого якогось домашнього господарства. А віддалені регіони, особливо там, де билася нафта, вони жили дуже і дуже бідно. Плюс до того, Радянський Союз все ж таки сповідує ідеологію догнати та перезнати Америку, а це військова корпорація. Радянський Союз призводить танків в два рази більше, ніж Америка, хоча, в принципі, для військових потреб тоді це не потрібно було. Тільки ось цей, ну, а ще й ядерна зброя. Ядерна зброя. Ще і треба було... Війна в Афганістані, 78-79 рік. Теж безглузда дорога війна, санкції, які накладаються на Радянський Союз, і зерно теж дорожче, нафта дешевіше. Радянський Союз опиняється загнаний в кут. Те, що хочуть зараз зробити з Росією, хоча не розуміють, що російська економіка, вона адаптивна за рахунок Китаю і інших сателітів. Індії. А тоді сателітами, Іран, так, а тоді сателітами, тобто підтримуючими країнами СРСР, були такі, як Північна Корея, Афганістан, потім, ну, Китай, він відійшов, тому що тоді була криза, вони посварилися з Китаєм, то Тайвань, то Китай, теж це там була цікава історія. Куба. Ну, тобто, це абсолютно нерозвинуті країни, навпаки, в які Радянський Союз теж вливає гроші. Тобто, гроші йдуть. За рахунок
радянських мешканців. Так, громадян, і громадян великого, могутнього Радянського Союзу. Так, ну основна причина економічної кризи, це звісно, що ціна на нафту, яка добила. Тобто, якщо б ціна на нафту зросли, то можливо би, кажуть, що в економічному плані СРСР би вижив. Хоча ми сьогодні з вами проаналізуємо це і дамо відповідь на цей дискусійне це питання, зміг би вижити Радянський Союз в тих умовах, тому що це політична криза назріває, економічна, ми бачимо, в якій халепі. Так. Далі, соціальна криза, або ж, що відбувається в соціумі з народом, зростання націоналістичних рухів. Це Прибалтика, це Грузія, це конфлікт Нагорного Карабаху, Азербайджан, Арменія, це Молдавія, Придністров'я, це Україна, формування української інтелігенції, розстріляне відродження вже вийшло з місць ув'язнення. Левко Лук'яненко, якщо не помиляюся, Чорновіл, всі вони виходять і набувають нової політичної еліти. І ось тут далі. Кіці, давай фотку зробимо, поки ми не поїли. Давайте. Давай тобі водички налью. Щось так. Ти сьогодні путаєшся в показаннях. Чого це? Ну, трохи там прийдеться монтувати, як завжди, для того, щоб ви виглядали істориком, а не профаном. На фоні вас я виглядаю профаном. Дякую. Ви ж це в часи пам'ятаєте. Так, третя криза, вона, в принципі, співзвучна із четвертою, іноді їх об'єднують, тому що третя – це соціальна, четверта – це ідеологічна, тому що СРСР – це дуже ідеологічний був взагалі утворення, да? Яке ну, панувала ідеологія комунізму, соціалізму і так далі. Це були дуже сильні скрепи. І ось соціальна… Ось ти нюхай. Скажи, воно? Так, да, самогон? Да. Самі гнали? Звичайно. Хто ще тут? Як би я вижила? Підприємницька діяльність. Ну, ринкова економіка. До речі, я торгувала самогонкою. Заборонена законом. Серйозно? А чому? Не можна, якщо я не помиляюсь. Тому що ви ж не можете... Я з вікна б торгувала. Ви не можете відповідати за якість отруєння. Точно. Тож акциз не можна навіть алкоголем без акцизу. Давай наліпимо, що ми акциз на принтері не зробимо. Це вже інша стаття. Вже на дві. Ні-ні-ні, я законослухняна. Тут повинна бути така плашка. Алкоголь... Буває. Так, друзі мої, алкоголь – це страшний депресант, ну побачите. А мене пити навчила Монро. Я це виріжу. Так от, давай. За економічну кризу. Щоб нафта впала і Росія паде. Ну це наш вихід єдиний, я вважаю. Тільки економічний чинник може розвалити Росію, так. Тому що чим бідніший народ, тільки голодний бунт може спричинити революцію в Росії. Давай, що в Росії впало. Так. Ти ж стала ніж? А. Я тебе їм. Я можу скаштувати. Це ж Вінницька. Женюшок, спасіба. Я ще гострий перець. Тобі треба. Глісти причистить. Мене немає. З'явиться. Ми ж з кіцьками їмо. Блядь. Так, поїхали. Соціальний і ідеологічний. Так, тобто соціальний і націоналістичний рух формується в інших країнах за незалежність саме національного питання, мови піднімається в країнах, питання, в республіках, так. Потім це релігійне питання, тому що в 89-му році тільки греко-католицька церква буде звільнена. Потім мусульманство і всі інші особливості регіонів, такі як Чечня, Ічкерія, да? Згадуємо Дудаєва і всіх інших потім вже. І так далі, це буде особливий конгломерат. Слухай, а Узбекистан, Казахстан, оці от східні республіки, там теж була якась, ну як? Таджикистан був. Як? Оце повернення до своєї національної свідомості. Так, просто воно не перепало, скажімо так, у такий агресивну форму поведінки. Тому що Таджикистан, Узбекистан були дуже сильно залежні в плані, ну скажімо так, Росії як республіки. Тобто, хоча, в принципі, ми знаємо, що і Казахстан, і Азербайджан особливо, вони це нафтові республіки але були. Але ж все одно зараз це... Але Азербайджан
починає війну в Нагорному Карабахі з Арменією. В якому році? 89-й. Початок війни за Карабах. Тобто, от, а Карабах це взагалі ведеться ще теж за часів Леніна і так далі, коли Карабах віддають Азербайджану, тому що за це Азербайджан входить в Радянський Союз, і тому що було вигідно взяти Азербайджан, ніж Арменію. Арменія бідна країна, а Азербайджан нафтова країна. Тому Ленін віддає Нагорний Карабах Азербайджану. Зовсім, ну, скажімо так, не дивлячись на етнічну складову, там, історію і так далі. Це дуже складні процеси, про які можна робити окремі лекції. Косово, Сербія, Молдавія, Придністров'я, Крим, Україна і так далі. Повертаємось. Так от, повертаємося до ідеологічних. Національна свідомість в республіках. Вони себе вже не ототожнюють, як совєтський народ, гомосовєтікус. Вони себе ототожнюють, як українець, естонець, латвієць, грузин. До речі, грузини та прибалтийці – це будуть навіть такі найактивніші в той час, тому що вони не жодних сепаратних оцих договорів там з Нова Федерація, СНД і оці інші варіації, вони до них дуже скептично ставляться. Якщо Україна ще більш-менш там до 90-го року вагається між Горбачовим і так далі. А хто був? Альтернатива була? Був Щербицький, я пам'ятаю. Щербицький – це останній, скажімо так, представник епохи Брежнівського апарату. Він навіть закінчив життя самогубством, кажуть по одній з версій, через півроку, як побачив. В якому році? Що сталося? Ну, якщо не помиляється, 80-ті, вже кіна 89-88 рік. Так, от, я пам'ятаю. І поставили інший був. А потім вже відмінять 6-ту статтю внаслідок перебудови. І з'явиться на підґрунті Гельсінської групи, з'явиться Гельсінська правозахисна організація, потім з'явиться національний рух, потім він називається народний рух, потім будуть вибори у Верховну Раду, якщо не помиляється, це березень 90-го року, і тоді 150 місць отримують із 450, це демократи. В комуністичній, скажімо так, площині теж будуть розкіл на комуністів-суверенів і комуністів, які будуть притримуватися... Це 90-й рік? Так, притримуватися Радянського Союзу. Комуністів... Боже, я думала, був Щербицький, і в 91-му бац, Союз розвалився, Щербицького уволили, і з'явився Кравчук. Все! Бля, в 90-му році такий був зашквар? А чого нам не розповідали? А 19 серпня і ось 22, як ми сьогодні пишемо, да, це ж період ГКЧП, ну, так, ГДКЧП. Так, коротше, повертаємось. Тобто, націоналістичні Драньки. Рухи – це деруни масця. Ти не їси? Вони ж в маслі смажені там. Та ні, диві сметанку положу. Ну! Собі теж положу. А голубчик будеш? Давай ти положу. Сама крутила. Я вареники люблю. Це з картопелькою. О, дивись. Боже, я можу з'їсти. Ну, давай, поїж. А ти щось ти непослідовний. Послідовний, просто ви мене путаєте. Я тебе не плутаю. Ти так довго розповідаєш, слухай, нам ще 31 рік прожити на. Ти так довго розповідаєш, нам ще треба 31 рік прожити. Тому що людям треба зрозуміти, що країна не розпадається за один якийсь чинник чи за один рік. Проблеми, які стають тим тригером, модне слово, воно може бути різне. Війна, там, хтось когось вбив, да, вбивство там ексгерцога Фердінанда. Це виключно каталізатор. Каталізатор подій. А ось причини, вони складаються багато-багато років, і вони набагато змістовніше, ніж це преподносять на двох сторінках підручника. Тому що ми з вами, скільки там, вже 30 хвилин, розбираємо 4 кризи. А ви уявляєте, що всю кожну кризу можна ще поділити на декілька, правильно ж? Да. А окремі республіки, в них окремі свої, скажімо так, процеси відбувалися. Тому, робичи підсумок, Горбачов прийде до влади, він отримує повністю вже розвалену країну, яку тримають штучно ось ці всі скрепи ідеологічні. Але коли рушиться ідеологічна скрепа, коли падає залізний занавіс, коли з'являється гладкість... А чому він впав? Тому що це був процес, який почав Горбачов. Гласність. А навіщо він почав? Тому що він свято, я думаю, що він свято вірив в те, що Радянський Союз можна переписати на новий лад. Що ось введучи ці капіталістичні, демократичні засади, він задовільнить націоналістичні рухи в республіках, він зможе ремінувати економіку, він зможе реформувати оцю кризу політичного апарату, дозволивши інші партії, 6-ту статтю відмінивши. І ідеологія, він не знав, що з цим робити. Я вважаю, що ось ця причина, яку мало хто звертає увагу, там, типа, комунізм, всі відчаялися, ніхто вже там не вірив особо в той комунізм, квартири в 2000 році і так далі.
якому році? Ось в 2000-му. Всі, ну, от в 70-х роках всі вірили, що в 2000-му кожному буде по квартирі радянського житла. Я вірила, знаєш, що що? Що все буде безкоштовно. А, ну от, наприклад, тобто ця віра, вона ще жила в людях, і ніхто, ніхто не дав нову. Ніхто людям не пояснив, як я вважаю, що ось це абсолютне, таке, ну, скажімо так, омана уряду будь-якого, да, ось керівництва держави в тому, що народ сам все зрозуміє. Народ ніколи сам нічого не розуміє. Все потрібно роз'яснювати, розжовувати максимально, доносити, пропагандувати в якомусь сенсі. Такі, то, як зробили, наприклад, мову, так, і народний рух. Тобто для багатьох половина країни зрозуміла, що йде, інша половина сиділа перед екранами телевізора і просто була в шоці, або ваший варіант цього стану в шоці. Якось буде. Ну, от якось буде, або ми люди маленькі, да, там, все таке. Тобто, по телевізору... Ми так не вважали, тому що вірили... От... В Радянський Союз. Да, в Радянський Союз, ось, партію. І тут стає 90-й рік. Коли починається парад суверенітетів. Що таке парад суверенітетів? Коли республіка за республікою оголошує декларацію про державний суверенітет. Особливість цього акту, це в 90-му році Україна, Естонія, ну, Прибалтика, да, Грузія і так далі. 90-му спочатку оголошує декларація про суверенітет. Це коли закони республіки вищі, ніж союзні. Угу. Тобто змінюється влада. Якщо раніше союзна влада, яка знаходиться в Москві, вище за республіканську, угу, то тепер республіканська вище за союзну владу. І це дає підґрунтя для того, щоб через рік, 91-му році, стався підписати декларацію про незалежність. І вже якби 90-91 рік Горбачов розуміє, що Союз вже не врятувати в тому вигляді, в якому він є. Угу. І я думаю, що ось це звинувачення Горбачова, що він там розвалив Союз, там описки йому за це, або там нарікання йому за це і так далі, я думаю, що він свято вірив в те, що він зможе його стримувати. Тому що в 90-му році він проводить референдум про те, чи згодні ви зберегти Радянський Союз. 76% проголосують, що так. І багато хто... Це був всесоюзний референдум? Так. 76-му тільки Естонія, здається, Прибалтика і Грузія не прийняли участь. Про Україну точно, Україна, по-моєму, прийняла участь за збереження Радянського mm-hmm. Союзу. А Грузія і Прибалтика вже сказали ні, точно. І ось 90, вже референдум проведений, 76%. І багато хто досі вважає, що Радянський Союз існує, опираючи і оскаржуючи кожен рік комуністи, які знаходяться в Росії переважно, і які за рубежом провадить mm-hmm. свою, наприклад, в Китаї, вони кожен рік подають апеляцію, що Росія, Україна і інших не існує як держав. Є тільки Радянський Союз і так далі. Що Біловіжський mm-hmm. договор, ну, mm-hmm. сумаш, да. Люди є різні. Так от, коли він проводить цей референдум, він хоче зробити новий союзний договір рівних національних республік, де будуть демократичні засади, абсолютна рівність всіх людей і так далі. Mm-hmm. Тобто, ось варіація, потім це назвуть СНД, якби, ну, такий попсовий варіант, але він хоче зробити нову спілку, але на це вже ніхто не йде, тому що формально, ну, люди та кажуть, що вони хочуть бути в Радянському Союзі, але його 90-му року вже немає, тому що були підписані оці декларації про верховенство закону. Тобто держава, що таке імперія, коли один закон на всіх, коли одне, скажімо, поле економічне, а к 90-му року єдине, що об'єднували, це тільки минуле. І все. Майбутнього вже у кожного було різне. І теперішнє вже різне. І ось в 91-му році, коли ті розуміють, що Горбачов має 20 серпня підписувати новий договір про утворення якесь державне між Росією, там, Україною і іншими республіками, 19 серпня в Москві збирається ГКЧП, або ДКЧП – Державна комісія, чрезвичайно. Хто ці люди були? Це були ті комуністи, які протистояли Горбачову, і які зі старої, скажімо, ось цієї гілки ще пенсіонериці, які mm-hmm. водять війська, які запирають Фаросі Горбачову, він тоді був на відпочинку, кажуть, що він нелегітимний. А війська? Підтримали. Чому? Війська, тому що вони, це були віцепрем'єри, тобто це були держвійська, просто скерувалися декілька частин. І тут же виходять ці фігури, які ми скажемо, генії лібералізації, типу Єльцина, да, який на танку, там mm-hmm. кажуть і так далі. ГКЧП 22 серпня, ту дату, яку ми в Москві зупиняю, росіяни витаскують свій трикольор, mm-hmm. він стає символом, в них
До речі, де це день державного прапора, якщо не помиляюсь. Для демократів це дуже єстівне. Демократичний Союз, пані Новодворська і ось всі ці інші стають на диби. Москва, там, ну, там багато, там 600-700 тисяч вийшло на вулицю. Тобто, якщо б зараз таке вийшло, то там, ну, все. Хоча теж дуже глибоке, скажімо так, призапущення в тому, що ось під час, коли розвалювався Радянський Союз, Росія вся вийшла на вулиці. Вийшли тільки Єкатеринбург, Москва і Петербург. Інші доєднуються до більшості, чекають, що прийнять ось ці великі, скажімо так, регіони. Ну, це закон натовпу. Так, так, так. Угу. Але що відбувається в Україні? В Україні відбувається те, що народний рух на голові з Левком Лук'яненко, здається, який очолював тоді партію українську, яка була основним опозиціонером, комуністом. Ще раз, 22 серпня 91-го року Єльцин на танки. На танки. Вже закінчується ГКЧП 22-го. Так, 22-го. Що відбувається в Україні? В Україні відбувається те, що Україна теж виходить на акції протесту. Забастовка була шахтарів Донбасу, mm-hmm. яким не виплачували кошти, mm-hmm. яких були жахливі умови праці mm-hmm. і так далі. Тобто тут ще в Криму відбувається цікава ситуація, що Крим то туди, то сюди. Хоча потім проводиться референдум і всі узгоджують, що Крим – це частина України залишається. Mm-hmm. Росія ніяких претензій не мала ні в 91-му, не 96-му, не 2004-му році, угу. коли підписувала всі міжнародні акти з Україною про визнання угу. саме Криму і держкордону. Ну так, до речі. І ось в Україні, де в грудні збираються в Біловіжській пущі, їдуть три людини. Горбачов. Мася, який грудень? 22 серпня 91-го року. Закінчилося? 23-го що було? Що, нічого не було? Зібрався, Єльцин стояв. 24 там, серпня, День Незалежності. День Незалежності України. Вони підписують державну декларацію про незалежність України. І, ну, Горбачов та ще існує. Радянський ну, Союз, а ти перескакнув так, в грудень вже. Так, в грудні все підписали Біловіжські угоди, які... Стапе, а якщо б не підписали, то що було? Нічого не було, тому що підписання Біловіжських угод, які вважають нелегітимними, по суті, не мають ніякого історичного значення, тому що до того вже і 24 серпня, і Україна, і 12 червня навіть Росія підписали свої декларації про незалежність. Тобто Радянського Союзу, в принципі, вже в 90-му року немає. Степ. Чому Росія підписала День Незалежності? 12. Червні? Так, а ми ви, тому що ми пізніше були. Вони... Тобто так. Росія була вже незалежна? Так, вони вийшли. РСФСР виходить із Радянського Союзу, із підпливу. Але це теж цікава історія. Що таке Радянський Союз? Тому я вам казав, що треба починати спочатку. Як він утворився? Радянський Союз, Ленін Ульянов, ваш кумір, колишньому. Він утворює радянський... Було дві ідеї утворення Радянського Союзу. План Леніна і Сталіна. Сталін пропонував план федерації, коли всі республіки входять в склад Росії на правах республік, автономії, тобто обмежені, як Республіка Крим, наприклад, в Україні була. А Ленін пропонує федерацію вільних держав на рівних абсолютно засадах. Тобто Росія не домінує... Він такий був прогресивний? Ну, в нього були такі по. Він тоді розумів, ні, він просто був розумніший, ніж Сталін в популістському плані. Він розумів, що щоб когось загнати в той Радянський Союз, якщо зараз їм сказати, що ви знову будете під гнітом Росії після Російської імперії, а це пройшло буквально там 10 років, що всі пам'ятають, то ніхто не піде на це. А він і запропонував, він, що буде вільні держави, так, але так, ж ми тут всі будемо так, мова буде сусідами. Своя. Так, ми просто будемо об'єднати. Поважати один одного. Так. А Сталін сказав, камон, ребята. І ось тут питання, до речі, і мені теж цікаво, чому Сталін, коли прийде до влади, в 36-му, в 37-му, 38-му року, коли буде переглядатися Конституція Радянського Союзу, не перепише ось цю точку, що з правом добровільного виходу. А це було? А це було прописано в Конституції, тому що федерація може основувати тільки на право добровільного входу і виходу. Тому це називається юридичний прецедент. Країна могла вийти так, з Радянського так, Союзу? Будь-якої миті. Як і інша люба республіка. Тому Масі, період радянського... випити і на цьому... Тому період радянського... Дуже дякую! Тому період Радянського Союзу зараз в новій українській школі, от буквально місяць тому, було розроблено, нарешті офіційно визнано період окупації Радянським Союзом України і стримування її штучного, хоча в неї було право вийти, заявити свої національні особливості, писати свою мову і так далі. Тому що не було політичної волі всередині.
Як і скільки років незалежної України? Як ось тут вже інша частина. Так, друзі, ми робимо паузу. Дайте поїсти. Чи я дам поїсти пану лектору. Він не їсти на камеру. Для нього це принципово. Але йому потрібні сили. Тільки що відкусив. Ти ж пальцем не облизав. Я при тарілку. Я при вас. Не облизуєш. Я так ніколи не буду робити при комусь. Якщо моя дівчина почне облизувати пальці чи смоктати тарелку, ну навпаки, да? Смоктати пальці і облизувати тарелку, ну я не знаю, яка вона повинна бути красива, щоб я їй це пробачив. Зараз мене така, ніколи. Як я. Так, друзі така, мої. Як ти, буває раз, да? А це хто співає? Вакарчук. Така, як ти, неважливо. Друзі, дуже дякуємо пану лектору, пану історику за цей екскурс. Я неочікувано для себе багато чого дізналася. Нюансів, так? Ну, таких деталей, нюансів. І... які важливі, в принципі, так? Якщо надважливі. Розуміння, що сталося, тому що, і як сталося. Повторююсь, я думала, що це відбувалося отак, от, знаєш, там, за місяць. Хтось рішив, да? Та давайте розвалимо нахер ти Радянський Союз, скільки можна. Тому що в нас економіка, тут навіщо нам віддавати гроші якусь Москву? Коли можна тут об'єднатися всім, скільки у нас областей? 20? Більше 20. Ну так, да, щоб я зараз тут не позорилася. О, якщо можна тут у нас сидіти якщо і... можна провадити свою незалежну нормальну політику і жити нормально. Ну як нормально? Теж, думаю... Ну зараз ми це я думаю, після, я що думаю, було після незалежності. Я думаю, так. Всі думали, що зараз ми гроші, які зробляємо тут, можемо залишимо спокійно тут. Да, витрачати і нагинати всіх, хто тут далі живе. Як і нагинали. Тому що в Україні теж була своя політична еліта. Так, і Хрущов і, прийшов. І оця от верхівка. Так, не треба так кричати, всі чують. Я ж про це кажу. Але це вже, ви дізнаєтесь, наступному... Наступному серію? Так, ну тому що дуже багато, Мася. Ну, поріже мені. Ну, мене періє, я що я можу вирізати? Ну, добре, як давайте. Я пальці смукчу. Тому, друзі мої, якщо вам дуже цікаво було, звичайно, мінімум, що ви можете зробити, це віддячити нас лайком. Якщо у вас є інша якась версія тих подій. Да, тих подій. А вона є, там добавити. Діліться в коментарях. Ну, а якщо ви хочете підтримати все, що відбувається на цій кухні, то зазирніть до інфобоксу, там всі активні посилання на можливість донатити цьому чудовому, я вважаю, дуже extraordinary project-у. Скажи. Yes, baby. От, слава Україні! Героям слава і за незалежність, яку не можна втратити, не можна здобути і про яку не можна мріяти. Її можна тільки шанувати і в неї можна тільки вірити. Слухай, як вірш? Так. От скажи, п'ється як вода. Так. Тому що це ж... Продукт. Сльоза. Натуральний. Подивись, глянь. Це ще з тих часів. До речі, горілку або ж самогонку додають в квашені огірки, або ж борщ. Так взагалі-то козаки завжди мали з собою, чому взагалі козаки стереотипи квасили. Чому? Тому що спочатку звідти-то прийшло з аптеки, у нас тіл прийшло. Тому що лікарі завжди мали з собою настоянку на спирту і давали обезболюючи, як буде, знеболюючи. А козаки ж вони постійно в бою, тому в них була залежність від того формувалась, а потім вже розсмактували. Хоча спочатку завжди на Русі, починаючи з 9 століття, ми знаємо, що квас, хмільні напої, вино завжди було на столі. Це була частина культури, питва та їства українців. Тут нема чого соромитися, це треба шанувати і знати міру. Ну, я це для вас. Згодно, безумовно, накиться. Їжі теж. Ну, що не треба було казати? Мені прямо під виделку. Все. Це ще не все. Вас чекає продовження. Так. Тому залишайтесь на нашому каналі.